Наступна пісня в хіт-параді на всі 100 теж про кохання. До речі, а як ти зі своєю половинкою познайомився? Та так, випадково в кафе зустрілись з нею поглядами. Вона мені посміхнулася і сказала: тепер ти будеш моїм хлопцем. А ти що? А я тоді добре поїв і через 2 квартали втомився бігти, от вона мене наздогнала. Ну, це ще не найпечальніша історія невзаємного кохання. Співачка Скарлет застукала свого хлопця з іншою. От це вже проблема. І ця проблема на 5-й сходинці чарту на всі 100. Так. Коханий, де ти? Я на зустрічі з партнерами. На зустрічі? То гарної тобі зустрічі. Що? Закохалися ми, не зважаючи на велику між нами відстань. Коли бачу тебе світло на душі, я рушаю до тебе звідси. Зупинилися ми на межі 2 планет. Ти земля, я Плутон, специфічний ефект. Ми збережаємо завжди всю силу тертя. Ніби яд, ніби яд, наші почуття. Почуття, ніби яд, ніби яд. Ніби ти, ніби я, і ні кроку назад. Але наша мета бути ближче. Я торкаюся твого обличчя. Важливе питання, чи є в атмосфері земне кохання. Робимо кроки вперед чи назад, вперед чи назад. Почуття ніби яд. Зупинилися ми на межі 2 планет. Ти земля, я Плутон, специфічний ефект. Ми збережаємо завжди всю силу тертя. Ніби яд, наші почуття. Почуття, ніби яд, ніби ти, ніби я, і ні кроку назад, але наша мета бути ближче, я торкаюся твого обличчя. Прикро, коли ти злопам'ятний, але одночасно добре і швидко відходиш. Зло пам'ятаєш, а помститися вже не можеш. Це не прикро, це добре. Ти підставляєш другу щоку, все як написано в книзі всіх книг. Думаєш, за це буде якась винагорода за мою доброту? Звісно, але ти не знатимеш, з якого боку вона прийде. Хоч би це був новий Range Rover, а не оті 20 гривень, які я знайшов вчора в метро. О, щоб отримати таку машинку, доброти замало. Треба як мінімум змінити стать і навчитись так пластично рухатись, як Ейра. І це лише половина справи.
Отже, послухай, я бас качає. Хочу чи не хочу, а душа літає. А який ти добрий вчинок зробив за сьогодні? Я ходив по хліб і побачив, як дядько біжить за автобусом. То я відпустив свого собаку, і дядечко встиг сісти на автобус. Доброї душі ти людина, Діма. Сподіваюсь, цей мужчина всю дорогу дякував тобі за цю собачу послугу. Ні, ну він щось махав мені з автобуса. Думаю, посилав мені плюси до карми. Точно, до карми, але не плюси. Про добрі вчинки далі від групи M&M's, яка сьогодні відкриє трійку найкращих. Так, і вечері усіх зібрати, просто так. Люблю, коли не наодинці, просто так. І не хвилююсь при помилці, просто так. Іду по вулиці, радію, як завжди. І всі проблеми оминаю назавжди. Люблю я бути позитивним, просто так. Хочу злітати на Мальдіви, просто так.
але насправді все просто. Пісню цю я співаю. Вчора додзвонитись не змогла, по кабакам тебе шукати я пішла. Ти зник тоді, не наче привид, просто так. І знов з'явився через місяць, просто так. Обіцяну чекаю шубу, просто так. А не розкатувай ти губу, просто так. Пісню цю я співаю. Проходив медкомісію, психіатр запитав у мене, чим відрізняється місяць від сонця? Так це ж просто. Ну от, я відповів, що місяць – це супутник Землі, а сонце – зірка. На що психіатр сказав мені, ти що, дурень? Сонце вдень світить, місяць вночі. Треба було його запитати, чи він справді психіатр, а не астролог. Отже, від справ медичних до справ музичних. На другій сходинці сьогодні Артем Пивоваров із піснею «Моя ніч». Вона звучить спеціально для того психіатра. Океанія моя, ти все світила на сьогодні.
ця ніч мене тримає, знову ця ніч нас погашає, це на хвилину замирає, я точно знаю, що ця ніч моя, знову ця ніч моя, тебе чекаю я, моя ніч. Щоранку я кажу собі, підйом, красуни, нас чекають великі справи. Але внутрішній голос шепоче, що якщо чекають, значить люблять, а якщо люблять, то почекають. Великі справи натворила цього тижня Ірина Федишин. Вона прокинулася вчасно вранці? Ні, значно вагоміші справи. Вона спромоглась потрапити на першу сходинку хіт-параду на всі 100. Ну, це не лише її заслуга, все це завдяки глядачам, які впродовж тижня активно дивились її кліп і наганяли її рейтинг. Окей, тоді її хвалити більше не буду, просто привітаю з перемогою наших глядачів. Якби ти тільки знав, як мені важко без тебе. Якби ти тільки знав, як мені важко бути з тобою. Ти океан, кожен твій погляд і дотик. Хвилі, хвилі несамовитих емоцій. Хвилі, які безжалісно наступають. І я розчиняюсь у безкраєм океані почуттів.
тебе і мене нема. Дякую тобі, Улянко, за все. За твої позитивні емоції, твій чарівний голос, за тепні жарти. Якесь дуже тужливе і пафосне прощання. Та розслабся, через тиждень побачимося. Фух, я хочу, щоб увесь цей тиждень ти пам'ятала про мене і згадувала мої добрі слова. Хіба тебе забудеш? Ти ще 200 разів за тиждень мені подзвониш, щоб запитати, у котрій запис? Та я вже не можу дочекатись наступної неділі, щоб тебе побачити. І я не можу дочекатись наступної програми, щоб дізнатися ім'я лідера параду на всі 100. От бачиш, яка ти? Така-сяка. Па-па!